У США на 77-му році обірвалося життя королеви соула Арети Франклін. Знаменита американська співачка кілька років боролася з раком. Вона померла вдома в Детройті. Декількома днями раніше кінокритик Роджер Фрідман оголосив, що співачка перебуває при смерті. За його словами, тоді ж родина співачки зібралася в її домі. Особливої популярності вона здобула в другій половині 60-х, початку 70-х років. У січні 1987-го Арета стала першою жінкою, чиє ім'я було занесене в зал слави рок-н-ролу. А у 2008 році журнал «Rolling Stone» оголосив її найвидатнішою співачкою в історії. Про завершення кар'єри Арета Франклін оголосила в лютому минулого року. Востаннє перед публікою вона виступила в листопаді 2017 року на антиснід-заході фонду Елтона Джона. В арсеналі королеви соула 18 премій Греммі.